Шахрая, який упродовж одного дня ошукав двох пенсіонерок з Тернополя, оперативно розшукали та затримали співробітники поліції області. Зловмисник діяв за схемою «Ваш родич потрапив у ДТП». У неділю, 25 червня, до співробітників поліції надійшло два схожих повідомлення про шахрайство. Телефонують на стаціонарний телефон старшим людям. Одна бабуся 90 років, інша потерпіла 86 років. Пояснюють, що ваша дитина потрапила в біду, треба на лікування гроші, і приходить особа, забирає ці кошти. В одному випадку це 17 тисяч, в другому 40 тисяч. Те, що потрапили у шахрайську пастку, жінки зрозуміли вже після того, як зв'язалися з рідними. І з'ясувалося, що у ніяку аварію вони не потрапляли. У ході вжитих оперативно-розшукових заходів співробітники обласного управління карного розшуку спільно з оперативниками кримінальної поліції та підрозділу превенції Тернопільського районного управління поліції затримали зловмисника. Підозрюваний скоєння даного злочину, 50-річний мешканець Херсонщини, був затриманий в сусідній області працівниками поліції Тернопільщини. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили та вилучили у зловмисника близько 30 тисяч гривень, золоті прикраси, мобільний телефон та банківські картки, які належать одній з потерпілих пенсіонерок. Фігуранта поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Поліцейські звертаються до краян. Якщо ви пізнали дану особу, або ж ви чи ваші рідні потерпіли від його шахрайських дій, повідомляйте за номером телефону 096 985 84 63, а також на лінію 102.